відеопрограмі Львівського прес-клубу «Одне питання» Петро Лелик, заступник голови фермерського господарства «Лелик». Пане Петре, ви мали отримати з бюджету області допомогу на кожну голову вашої великої рогатої худоби 518 гривень цього року. Ці кошти 518 гривень я не отримав, мав отримати 51 800. Кошти надзвичайно були потрібні, тому що були проблеми і по закупівлі кормів вчасному. Прийшлося навіть кілька корів продати на забій, тому що бракувало кормів і треба було їх закупити, поки були дешевші ціни. І, напевно, вже українські фермери привикли на те, що навіть як дають чуть-чуть, і вони тим тішаться, бо досить складно отримувати що м'ясне поголів'я ВРХ, що молочне. Для м'ясного 518 гривень – це ніщо. Для молочного, ну, 50 на 50. Якщо б це було в районі 1000 гривень, зовсім інакше би було і трошки простіше, тоді би навіть думав за збільшення поголів'я. Ну, на даний час стараємося, щоб хоч ті вчасно виплатили. На що вам ще насамперед потрібні кошти, допомога? Або допомога заходу, яку ви отримуєте через гранти, або допомога з бюджету? І які кошти вам потрібні для того, щоб господарство розвивалося? Ну, кошти завжди всім потрібні. Питання теж таке з підтекстом, я би сказав. Гранти, звичайно, Євросоюзу, чи навіть, як ми знаємо, по Агрольвову Данії, це досить хороша така робота проведена. Вони прості, їх отримувати було, ну, не, ну, якби досить просто, правда, контролюються вони серйозно. Там не може бути, що щось не так, чи щось не допрацював, чи не вклався в терміни. Звичайно, українські якісь дотації, які є, це також досить корисна справа, но правда, в багатьох випадках їх виділяють досить мало. Їх навіть не вистачає на те, щоб, якщо є там 10 фермерів, подають заявку, то вибирають лише одного або двох, тому що просто немає коштів. А куди подають заявку? В Міністерство агропромислового розвитку. Ви подавали такі заявки? Так. Коли подавали? Що це були за заявки? Що ви отримали? Це, вроді би, був, що це був жовтень місяць, були подані заявки. Ну, того року нам трошки якби спростили. Ми подавали в район, а район вже якби консолідував всі і подавав на область. От. Але на даний час, оскільки коштів нема, чекаємо і надіємося.